був життєрадісним та цілеспрямованим. Таким згадують загиблого Дмитра Романова, його односельці. Чоловік народився та виріс у селі Осипенко Бердянського району, яке нині в окупації, розповідає його друг Юрій. Каже, товаришувати почали з маличку. Ми в футбол місті грали, я скажу. У мене навіть з ним є фотографія, ми колись кубок виграли на районному рівні. Ми в місті попали на війну, він трошки раніше пішов, я в 21-му році пішов. Чоловік розповідає, зустрічалися з Дмитром на найгарячіших напрямках. Зокрема, в районі населених пунктів Пески, Авдіївка, Водяне та Опитне. Тільки я в морській піхоті, а він в артилерії служив. Він багато разів мене прикривав. Він працював на багатьох різних орудіях. На Д-20, Д-30 гаубиці. В даний час працював на гіацинті. Директорка школи, в якій навчався Дмитро, Тетяна Новосел, розповідає, чоловік мав освіту юриста. Втім, все ж вирішив боронити країну на передовій. Та у 2020 році долучився до лав Збройних сил. Кожного разу зустрічаюся тут, на ротації, будучи, він приходив, він запевняв нас, що все буде добре, що перемога обов'язково буде. Він вселяв таку надію, таку віру, якої нам, можливо, не вистачало, і тому ми хотіли з ним зустрітися обов'язково. Останні місяці Дмитро Романов боронив країну на Донецькому напрямку у складі 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Тетяна Новосел розповідає, у квітні він взяв відпустку, аби відсвяткувати весілля зі своєю коханою. 19 квітня одружився, він стоїть його дружина. Це просто жах. Він повинен був прийти в кінці травня, на початку червня, тому що вона завагітніла. І вони повинні були піти разом до лікаря. Він такий довольний був, що свадьба, все це так. І так вийшло, що закінчити війну він хотів. Він, до речі, купив квартиру в Запоріжжі, хотів в Запоріжжі жити. 28 травня під час виконання бойового завдання Дмитро отримав поранення несумісні з життям. Попри усі спроби лікарів, врятувати чоловіка не вдалося. І вранці 30 травня його серце зупинилось, розповідає Тетяна Новосел. Поховали захисника на Осипенківському кладовищі Запоріжжя. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.